Сьогодні в нас 10 серпня, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось почав дозрівати, дуже солодкий персик іспанської селекції під назвою Extreme Sweet. Це в мене перше сигнальне плодоношення. Пробував плоди дуже гарної якості, дуже солодкі. Товарність теж доволі непогана. Бачу, цей сорт гарно адаптується в наших умовах. Сам сорт іде з Іспанії, там трохи інший клімат, там набагато тепліше, ніж в Україні. Але бачу, він себе і в нас теж добре показує. Плоди гарно тримаються на дереві, ось, отакий мають вигляд. Ще хотів сказати, що в описі відмічено, що цей сорт є морозостійкий. Так само він гарно переносить весняні возвратні приморозки. Що квітка, коли квітне персик, не уражується приморозками. Ну а там буде видно, побачимо, бо це опис, це не моя характеристика. Я ще багато сказати не можу, бо перше сигнальне плодоношення. Бачу, що сорт продуктивний, товарний, пробував плоди солодкі, такого середньо-пізнього терміну достигання. Думаю, що він має бути в саду. Ну а там побачимо. По першому плодоношенню важко щось сказати. Так, бачимо, друзі, що товарність зашкалює. Дуже гарний, товарний, крупний персик. Так, давайте зараз побачимо, що в нас з вагою. Зараз покажу самі великі плоди. Оце ось самий великий був, ось такий кабаня. Так, ну під 400 грамів. Клас. Такий це самий великий. Потім 349. Зачет 283. 290. Так, оцей перезрівший, бо його вже мухи почали та оси потроху довбати. Так, 284. 270. Так, ну це основна маса, напевно, буде на дереві. 200+, 267. 265. Оце самі малі, напевно. О. Ну, а це самі великі. Так, ну що, класно. Давайте зараз розріжемо ось оцей. Цей вже м'який. Ага. Так. Ага, тут ще кісточка розтріскалась. Дуже гарна така насичена м'якуш у нього. Так. Ну ще вибрати такий, щоб м'який. Бо я їв. О, оце м'який. Оце прям м'який. Щоб поміряти цукор, бо персик цей дуже солодкий. Кислинки зовсім немає. От він м'який, продавлюється, але той час же плотний. О, це так, оце повністю зрілий. Кісточка не відділяється. Так, що по соку? Ану дивимось. Ага, соковитий. Так само давайте побачимо, що з цукром. Так. Цукор 14. Непогано. Я знімав Royal Glory, там був чи 17, взагалі такий солодкий, що я був в шоці. Як мед, береш ложку і їсиш. Так, пробуємо цей Extreme Sweet. Оце він повністю зрілий, дуже солодкий, м'якуш. Така не пливе, хрустить, більш така плотна, тверда. Ну клас. Клас. Смак такий легкий, персиковий. Оце я замітив, якщо сорти дуже солодкі, у них нема такого виразного прям смаку, прям капець-капець персикового. Він більш легкий, а от у яких присутня трохи кислинка, там більш виразний сам присмак персика. Ні, ну сам смак дуже класний. Угу. Це для тих, хто полюбляє дуже солодкі. Соковиті, такі персики більш твердуваті. Так, що хотів ще сказати? По опушенню. Опушення нема.
Він як велюровий. Нема того, що ото колиця, як їсти, що та волосня колюча. Тут її нема. Можна не мити, їсти прям так. Бо, наприклад, Ice Peach, він такий колючий, якщо його так з'їсиш, півдня ходиш, губи коляться, капець. Такий волохатий, як цей, як стекловата. Треба по-любому добре мити його, щоб не коловся. Ну а так, в принципі, отакий невеличкий відеоогляд, така невеличка характеристика за перше подоношення. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім вам дякую за увагу, до нових зустрічей.